Служба безпеки України підозрює чиновників однієї з районних державних адміністрацій Черкащини у корупційній схемі. За попередньою версією, вони вступили у змову з керівником агрофірми, що призвело до розтрати близько 4 мільйонів гривень із загальнодержавної програми по розвитку садівництва. Оперативники спецслужби встановили, що схему організували на основі неправдивої інформації щодо обсягів виконаних робіт. Встановлено, що керівник агрофірми вніс документацію завідомо неправдиві дані щодо кількості висаджених саджанців та об'ємів проведених робіт. Посадовці ж РДА, в свою чергу, не провівши відповідної перевірки, підготували пакет документів на часткову компенсацію витрат із держбюджету. На основі цих документів аграрії і отримали компенсацію у сумі майже 4 мільйона гривень, якими незаконно і заволоділи. Наразі двом чиновникам та керівнику агрофірми повідомлено про підозри у вчиненні злочинів.